І там телефонний зв'язок поганий. Ми думали, що він хоча б по телефону нас консультуватиме, як це все правильно зробити. Але він виходить на зв'язок буквально там раз в 3 дні, якісь смски до нас іноді доходять там. Тому ми навіть так подумали, що можливо і правильно, що сьогодні прямо ми не встигаємо все зробити, бо ми якось так сьогодні. Я надіюсь, що він встигне приїхати. Да, сьогодні ми з думкою про все це висадимо ці перші рослини. Це чебрець степовий тут. А чому саме такі рослини обрали? Художник наш, це він з Алчевська, і його ще такий вид діяльності – це ландшафтний дизайн. Він дуже багато знає про рослини, дуже це любить, займається цим давно вже. В нього в Алчевську ціла така теплиця, де різні вони ростуть. Він там про кожну рослину степову дуже багато знає. І, власне, цей вибір чебрець і овсяниця – це такі овсяниця вона називається, чи овсяниця, чесно кажучи, наголос не знаю, як правильно. І він запропонував, щоб це були саме ці рослини, як такі висаджені. Є така надія, дійсно, що зможе він доїхати і сам особисто керувати процесом встановлення цього знака. Взагалі, тут ціла історія з цим пов'язана, тому що цей наш Олег Залчевська, він дуже вболіває за своє місто, як тут коза, якось запрошує різних художників, музикантів. Він таке намагався робити в Алчевську. І, не знаю, чи ви пам'ятаєте, колись ми приїжджали з таким польським гуртом «Волощі» до Тернополя, там це було в будинку Перемоги концерт, а Олег вирішив запросити в Алчевськ цих музикантів. І насправді, тут треба уявляти, Алчевськ – місто, де не те, що там європейські музиканти туди не приїжджають, там в принципі, нема таких подій. І це було взимку, було дуже холодно, був повен будинок культури заповнений в Алчевську, і це якась така була, буквально взимку було, дуже натхненна подія, одна з перших культурних таких подій в Алчевську. Олег дуже цьому тішився, потім ще нас запрошував, потім приїжджав на наші події сюди. Це все вже розгорталося, коли захоплювалися СБУ, блокпости стояли, зрозуміло, що ми всі постійно про це думаємо, переймаємось. Цей об'єкт він вигадав як якийсь такий, як ми писали в релізі, елемент пам'яті, вдячності, єдності, тому що він говорить про те, що дійсно є велика вдячність для мешканців Тернополя, для мешканців інших західних районів, які приймають переселенців, які хлопці, які йдуть воювати, які йдуть захищати. І хотілося про це сказати таким мистецьким актом. І виходить, що оцей зв'язок, ми іноді його навіть мобільним зв'язком не можемо підтримувати, мобільними телефонами, але пробуємо таким чином підтримувати. Тобто є твір, який він розробив, є там Ігор з Кози і друзі, тут тернопільські художники, волонтери, які за ось цим ескізом, який там десь на листочку в клітинку намалював Олег, і ми його тут намагаємося за цими кресленнями зробити. Це все дуже, дуже емоційно, дуже особисто і метафорично, але це важливо. Власне, тому якось так цим відкриттям, подіями, які там в «Бункер музик», ми хотіли про це сказати на цьому наголосі.